EOS-спільнота розпочала грандіозний експеримент, щоб дізнатися, чи зможе вона об'єднати кращі якості криптоконтрактів, людських договорів та вирішення суперечок. Це зробило EOS першим блокчейном на основі Конституції. Народження нового блокчейну та децентралізованої системи управління може здаватися досить складним, оскільки навіть в самій системі EOS дехто хоче скопіювати існуючі правові системи, інші планують зберегти концепцію «код – це закон». Сьогодні за допомогою CryptoAlliance ми будемо розбиратися, як функціонує EOS і кому він може бути необхідний. Доброго дня, Романе! Приємно з вами познайомитися нарешті. Приємно, що є можливість особисто розпитати про ваш криптошлях, про шлях EOS. Отож, розкажіть мені, будь ласка, як ви взагалі в'язалися в цю тему, як ви взагалі почали цікавитися криптовалютами і криптоспільнотою? Дякую за зустріч і за співбесіду. Я дуже рано підключився до біткоїна. Я писав статті для лібертаріанського журналу. За першу статтю вони мене питали, чи хочете $20 чи біткоїна. Я сказав, біткоін виглядає дуже цікаво, але давайте $20. І тоді за другу статтю вони кажуть, вибачте, ми вже не даємо долари, тільки біткоїни. Я думав, треба це нову систему навчитись. І замість $20 мені дали десь 7-8 біткоїнів. Ого! І як ви потім з ними справлялися? Я давно їх продав, вони не аж так сильно виросли. Але достатньо, щоб мене зацікавити в цій сфері. І я вже з моїм кумом Богданом ми будуємо проєкти від 2013 року. Ми збудували Bitcoin Block Explorer і маленьку таку ігру теж. І EOS нас дуже захопило, і ми думали, як внуритися в EOS громаді, і ми вирішили стати блок-продюсерами. Дуже багато працювали, майже безкінцево 3 місяці, аж до лончу. І ми потрапили в топ-21, ми потрапили в 10, вилетіли, знову потрапили, і ми так крутимося. Окей, я зрозуміла. Розкажіть людям, які не в курсі взагалі, як працює EOS, що таке цей 21 блок-продюсер, як це функціонує і чому хочеться стати цими блок-продюсерами? Окей, важливе питання. Блокчейни, воно є децентралізовані системи. То в кожній блокчейн є питання, хто буде будувати блоки. Біткоін, вони мають велику конкуренцію, що 10 хвилин. Треба вирішити якусь математичну проблему. Той, що вирішає математичну проблему, має правило поставити наступний блок на блокчейні. Тому потужні майнери, вони мають такі великі зали, де мільйон комп'ютерів вирішають ці проблеми, і що 10 хвилин вони беруть участь в цій конкуренції, щоб збудувати блок. EOS збудований на іншій системі, називається DPoS – Delegated Proof of Stake. І тут люди голосують за блок-продюсерів. То всі люди, які тримають EOS токени, можуть голосувати за будь-яких блок-продюсерів, їх більше 200. І приблизно 2 хвилини вони знову перерахують ці голосування і дають список топ-21. І вони по черзі додають блоки, ці топ-21. Воно дуже ефективно, дуже швидко працює. Дехто каже, що це компроміс децентралізації. Мені так не здається. Я думаю, що воно краще децентралізоване, ніж біткоін. Але все одно за те, що там нема конкуренції, що це просто складується порядок і всі по черзі будують блоки, воно йде супер швидко, і на EOS можна збудувати справжні applications, справжні програми. Гаразд. А як стати блок-продюсером? Що для цього потрібно? Можна код собі поставити на комп'ютер, і є просто команда, яку ти даєш до блокчейну, що я реєструюся як блок-продюсер. Як когось це цікавить, то заходьте до наш
тестнету, Jungle Testnet. Нам здається, що половину блок-продюсерів навчились ту технологію в нашому тестнеті. Тобто це не складно. Чи має бути якийсь баланс токенів для того, щоб стати блок-продюсером? Ні, не треба мати ніякий баланс токенів, але тоді треба переконати людей, щоб за вас голосували. То треба, щоб була якась причина. Ми бачимо різні причини. Є дуже технічні команди, є команди, які прив'язані до якихось великих біржах, так як Bitfinex, вони мають свого блок-продюсера. Є команди, які дуже сильно дають матеріали на вивчення. Дехто цінить, що блок-продюсери були гарно розміщені по цілому світі. То є інші причини, і кожен блок-продюсер думає, що я можу зробити для громади, щоб люди за нас голосували. Гаразд. Тоді наступне питання. Я читала, що в Конституції ЕОС купівля цих голосів за блок-продюсерів, в принципі, купівля голосів заборонена. А як це контролюється і хто відповідає, якщо, наприклад, таке станеться? Це дуже вчасне питання, бо йдуть про це дуже активні розмови. Блок-продюсери мають правило викинути інших блок-продюсерів. Ніби як 15 від топ-21 блок-продюсерів хотіли іншого викинути, вони це вже можуть робити, але вони не хочуть це робити, бо це не їхнє завдання, і це так, як вони переступають їхню відповідальність. І це почнеться розмова централізації, і що декотрі люди мають забагато контролю. То це можливість є, але це не робимо. Зараз від деяких блок-продюсерів є дуже конкретні evidence. Я не знаю, як це сказати. Пропозиції, ідеї. Ні, є дуже how do you say evidence? Докази. Дякую. Конкретні докази, що вони купляють голосів. Пару навіть чи один це рекламував на їхньому сайті. За інших блок-продюсерів є такі слабші докази, що вони це роблять. То здається, що це відбувається. Багато людей це бачать і про це говорять, але поки що ніхто нічого не робив. Є велике питання, скільки жорстоко, скільки сильно ми будемо це блокувати і що ми будемо робити. Це відкрите питання. Гаразд. Взагалі поява блокчейну як децентралізованої такої системи ознаменувала відхід людини від якихось вирішення там спорів, питань. Для цього було придумано смарт-контракти. Чому було вирішено знову поєднати технологію і людину в EOS? Є дуже яскраві приклади від Ethereum. В ефірі була одна помилка і загубилось щось $300 мільйон токенів, вартість $300 мільйон за одну маленьку таку помилку. І було ще перед тим інший баг, що сталося fork, Ethereum Classic вийшов, бо той основник ефіру Віталік, він хотів повернути чейн та відкатати систему і знову відпустити від певного блока. То є такі приклади, що самий код має помилки, і EOS є шанс, щоб збудувати такий людський рівень над ним, що можемо поправляти помилки. І зараз це теж дуже актуальна розмова, бо основник EOS, Дан Лаример, він дав пропозицію, щоб дуже обмежити це людське управління. Що людське управління тільки буде перевіряти, чи код робив те, що воно мало робити. Інші люди хочуть дуже розвинуту систему. І зараз вони проводять такі тижневі зустрічі, щоб це все обговорювати. І це, мені здається, в вересні, можливо, жовті, вони будуть голосувати. Ціла EOS громада буде голосувати, чи буде мати таку обмежену конституцію, таку велику, що дає багато правила до системи управління. І я не знаю, як це вийде, і це буде дуже цікаво і дуже важливо.
Але я ще скажу, що кошт випустити новий iOS є досить низький. То як люди будуть мати дуже сильні відрізняти інші думки, то може вийде iOS 2. Ага, зрозуміло. А тоді розкажіть в цьому контексті про ком'юніті, про, можливо, людей, де найбільше ідея EOS підтримується, де найбільше активно беруть участь в обговоренні Конституції, в обговоренні функціонування цієї системи, платформи, держави. Я навіть не знаю, як це конкретно одним словом описати. Можливо, ви мені підкажете. Більшість iOS громади бере участь в Телеграмі. Є ще велика частина громади, це китайська громада, вони на своїй системі WeChat. І зараз багато людей намагаються, щоб підключити ті два громади, щоб ми всі мали ту саму розмову, всі були в курсі. Ще є корейська громада, російськомовна громада трошки менше. То мені здається, це половина громади це англомовна, хоч частину англомовна. І вони на Телеграмі, тоді є китайська, корейська і менше російськомовна громада. Це головні кола. В Україні як цікавляться, питають, взагалі розробники звертаються до вас, можливо, там, щоб щось якось допомогти влитися в вашу ком'юніті? Так, тут було чудово. На кожен наших мітап ми зустрічаємо цікавих людей. Знайшли дуже крутих хлопців, які знайшли таку гарну багу, і вони розвалили нашу тестову мережу Джунгль. Дуже гарно, що вони до нас звернулися, і тоді ми передали ту інформацію до головних девелоперів, щоб вони могли направити мейнчейн, щоб це не розвалилось. То всюди зустрічаємо людей. А чим, власне, займається CryptoLions, так як окремо, якби, я так розумію, компанія, так? Так. Ми блок-продюсери. Ми були, найвищі, ми навіть були на 2-му місці в тому списку короткий час. Довго зупинилися на 8-му, зараз трошки вискочили на 30-му. Ми головна технічна команда. We're self-funded. За нас не сидить ніякий кит з мільйон токенами, ми тільки все самі зробили, фінансували, дуже багато працюємо. Про нас знають найбільше за нашу тестову мережу Jungle Testnet. Перед запуском мейнчейна це була дуже важлива річ, всі там тренувалися, ми там знаходили дуже багато важливих багів. Ми ще збудували монітор EOS Network Monitor.io, це показує теперішній статус чейна. Нам ще менші проєкти кілька з EOS, де людина може купити EOS аккаунт біткоїнами, zeos.co. І нам тільки починається один дуже великий проєкт, який дуже багато людей зацікавили, і ми будемо з партнерами це розвивати. Deru.io. І це ти можеш підкріпити обіцяння EOS токенами. Як ти хочеш щось обіцяти, чи до EOS громади, чи до чоловіка, чи до жінки, ти можеш там заморожити EOS токени під тим обіцянням. І як ти завершиш ці обіцяння, хтось може тебе судити і взяти ті токени. І це дуже важливо, бо якраз ми щойно говорили, що декотрі блок-продюсери не зовсім законно працюють. І це шанс, що відрізняти людей. Як блок-продюсер можна сказати, що я буду все чесно робити, і ось я заморозив кілька тисяч доларів, чи кілька 10 тисяч доларів, чи $1 мільйон під цим обіцянням, тоді надіюсь, що EOS-ка громада буде це цінити і голосувати за тих, що там щось заморожили. Це ще система довіри. Як будуть магазини відкриватися на EOS, і ти можеш бачити, які магазини мають такий performance bond, і ти будеш знати, що як вони щось вкрадуть, можна за них іти за тих грошей.
Гаразд, розкажіть, будь ласка, про Jungle Testnet. Що це таке для пересічного користувача, можливо, для розробника, або для тих тільки, хто починає цікавитися криптовалютами і взагалі системою функціонування крипти? Ну, можете запитатись мого кофаундера Богдан, ви зараз з ним поговорите. Але це EOS Chain, інший EOS Chain, але ми там його контролювали і ми маємо великі токени, то як DApp-девелопери хочуть тестувати їхню програму, вони реєструються на Jungle Chain і ми їм даємо токени, щоб вони могли все тестувати. Як блок-продюсер хоче навчитися, як бути блок-продюсером, вони підключаються до Jungle і там роблять блоки на Jungle Chain. Воно працює від квітня, здається, чи від березня, 2-3 місяці перед запуском мейнчейна. І ми там дуже багато працювали, і там були такі пригоди, коли все розвалювалося, і ми все ліпили назад. Є навіть статті, які інші учасники писали про пригоди на Jungle Testnet. Одна стаття, там можете її знайти на нашому веб-сайті cryptolines.io, дуже смішно. Там Ден Ларамер заходив, основник EOS, і він там просив нам одне або друге тестувати, чи взагалі питав, яке бачення. Зараз як успіхи, що плануєте? Ну, ми далі розвиваємо EOS Network Monitor, і цей проєкт Deru, ми на ньому даємо більше і більш фокус. Ще малі речі ми хочемо перекласти наші сайти. Ми намагаємося брати участь в зустрічах, щоб розширити EOS і допомагати девелоперами. Ми маємо один постійний проєкт, ми вже переклали, я думаю, десь близько 100 статтів. Постійно перекладаємо на українську мову і на російську мову, і даємо озвучування до важливих відео, щоб просто відкрити такий міст до російськомовної і українськомовної громади до EOS, бо тут багато чудових девелоперів і не всі можуть розібратися англійською мовою. Розкажіть, ви ще нещодавно були в Кореї, наскільки я знаю, у вас там був гарний виступ, ви провели там декілька днів. Що цікавого було, що розповідали, що питали, чим відрізняється, можливо, криптоспільнота там і тут? Там було дуже-дуже цікаво. Просто зустрінути всіх тих людей, які ми вже їм щодня з ними спілкуємося протягом 4 місяців, але ще ніколи їх вживому не бачив. То я думаю, це було головне, просто з ним посидіти, поговорити, ділитися думками, ділитися проблемами. Це було просто супер. Важко сказати, як відрізняються громади, бо вони між собою дуже різні. Є корейські і китайські блок-продюсерами, там є ті, що будують проєкти, так як ми, є там ті, що займаються комунікацією, ті, що мають таке важливе місце, як дуже близько до біржах. То вони між собою дуже різні, не знаю, чи можу сказати дуже загальне. А в них там зараз, наскільки я розумію, ситуація з регулюванням дуже складна, регулюванням криптовалют і взагалі використанням криптовалют. На вашу думку, чи потрібно, чи має держава регулювати криптоспільноту? Це мало заходило в наших розмов. Там і в Кореї, і в Китаї було таке загальне відчуття, що все вирішиться. Мені здається, це нова економіка, і держави, так як Україна, які хочуть розвиватися, повинні зробити, щоб криптопідприємцям тут було вигідно. Ми дуже хотіли реєструватися як українську фірму. Ми тут в Україні, команда в Україні. Але за те, що тут законодавство трошки слабе і не всі закони дуже визначені, ми будемо німецькою фірмою. Так. Але можливо, якщо приймуть якісь закони, ви зміните юрисдикцію? Так, можливо, або тут відкриємо такі філію. Це все одно може бути та філія, але так. Ще треба трошки доробити. А тут багато підприємців працюють з великою такою невпевненістю, бо воно ніби не заборонено, а не дозволено. То
я думаю, ті такі біткоін-майнери, їм тут гарно працювати, бо вони так звикли до того. Але як блок-продюсер, EOS блок-продюсер, ми просимо голосування, ми публічно виступаємо, ми такі намагаємося бути суперпрозорими, і якщо щось не впевнено, то ми це не робимо. Ми намагаємося все робити так, все чітко, законно. І тому вирішили Німеччина, де всі правила про криптовалюти дуже гарно визначені. Це нам трошки додаткової роботи, бо вони мають свої обмеження, але ми вирішили бути такими суперпрозорими, суперлегальними. Гаразд. Все. І останнє питання, мабуть, воно буде трошки провокативним, але це те, що цікавить зараз. Вас ICO, наскільки я знаю, в EOS проходило там протягом року, було зібрано достатньо коштів, зібрали багато ефірів, і тут в травні почали зливати ефір. Якби криптоспільнота, зокрема і ефір, трошки якби були стурбовані тим, що великі масиви зливаються, падає відповідна ціна. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію і взагалі ваше ставлення до ситуації на ринку, до топ-криптовалют, яким чином буде розвиватися ринок? Я не певний, чи ми знаємо, що це блок 1 продавав цей ефір? Це вже визначено? Ні, я не знаю. Я думаю, цілий ринок впав. Окей, щоб всі були в курсі, блок 1 це та фірма, яка зробила EOS. Вони забрали багато токенів ефіру, які колись мало вартості 4 мільярд. Це надзвичайно багато. Я думаю, воно вже впало на третину. Якщо вони їх не продали, це впало на третину, то 1 з чимсь мільярд. Це далі неймовірно багато. Не знаю, чи вони продали, чи ні. Цілий ринок розвалився. Але це нова штука, ще ніхто не знає, скільки воно цінне. В історії нові технології, які змінюють світ, вони уявляються такими bubbles, бульбашками. There was a railroad bubble, коли залізна дорога розвивалася. Це всі купляли акції будь-якої фірми, яка себе тільки назвала Railroad. Коли інтернет уявився такому бульбашками. То ми теж бачили такі рухи в крипті. Воно змінить світ, воно буде дуже-дуже впливове. Ще ніхто не може сказати конкретно як, і не знаємо, скільки вартість має EOS. Чи воно має мати вартість мільярд, чи 4 мільярд, чи 100 мільйон, не знає. Але вартість буде велика. Тільки не знаємо як оцінити. Софтвер, програми колись, від 80-х років, вони тільки маніпулюють інформацію. І тільки за це маніпулювання інформацією змінили світ. Тепер вони тільки починають маніпулювати вартість. І це щось зовсім нове і дуже важливе. Гаразд. Я вам дуже дякую за розмову. І вам дякую. Доброго дня. Вітаю. Приємно познайомитися. Дуже вдячна, що виділили час для того, щоб зустрітися. Розкажіть і ви про те, як ви почали спілкування з криптовалютами, з блокчейном. Як ви до цього дійшли? В IT я давно, скільки себе пам'ятаю, чи не з 7 років. Мені так повезло, що в мене батьки були в цій сфері, і я швидко освоїв комп'ютер. В криптовалюту я попав в 2013 році, коли познайомився з Романом. Вірніше, ми познайомилися трошки швидше, але Роман мене привів в криптовалюту. Він мене познайомив з біткоїном і запропонував робити перший проєкт, те, що він розказував, Block Explorer і там певну одну гру таку простеньку. З цього почалось моє знайомство. Я сам девелопер, і я почав писати код, розбиратися, як воно працює, і мені це сподобалося. А як ви дійшли до того, що потрібно організуватись в Crypto Alliance, зробити свій прайд і взагалі як у вас відбулося це, як ви дійшли до того, щоб стати командою?
Ну, насправді я шукав різні проекти в криптовалюті. У мене були свої стартапи деякі були успішні, деякі не дуже. І буквально десь кінець лютого місяця ми мали розмову з Романом, і Роман каже, ось там зараз відбувається ніби якби набір, оголошення на конкурс блок-продюсерів. Я кажу, треба подаватися. І то вийшло, до речі, досить смішно, тому що я подався зразу як сам. І потім ми щось з Романом говоримо, Роман каже, ні, то напевно то треба робити команду, щоб це вже було як, серйозно, бо це відповідальність і серйозна робота. І ми ж організували CryptoAlliance разом. І можна, якщо подивитися, в першому репорті, коли була подача блок-продюсерів, у мене нас є там двоє. Я є окремо поданий як один, і потім ми подані разом як CryptoAlliance. Ага, потім ми вже вирішили зв'язатися. Як ви, як розробник, можете мені сказати, на кого орієнтований EOS, кому він може бути цікавий? Всім, хто цікавиться швидкими розрахунками. Дивіться, в біткоїні, як ви робите транзакцію, вам треба почекати 10 хвилин, щоб вона підтвердилась, і потім ще 20 хвилин, щоб вона підтвердилась, щоб прийшло як мінімум 3 блоки. Це є півгодини, це є купа часу. Ви, наприклад, якщо хочете в кафе розрахуватись за каву, будете чекати півгодини на підтвердження. В EOS швидкість транзакції. Блок виходить щопівсекунди. Ми маємо блок щопівсекунди, відповідно, в нас є набагато більша гнучкість і швидкодія. Другий великий плюс – це безкоштовність транзакцій. Ви створюєте тільки аккаунт, ви одноразово платите за оперативну пам'ять, яку ви використовуєте на тому аккаунті, а після того у вас ці транзакції безкоштовні, ви їх можете робити великі, маленькі, атомні. Мікротранзакції. Причому ця транзакція може відбуватися щопівсекунди. А розкажіть мені детальніше про блокчейн, як він функціонує, як він побудований. Тобто, я наскільки читала, я розумію, що там є і прив'язка до ERC-20 токенів. Яким чином взагалі це все працює? Як називається цей алгоритм консенсусу, як взагалі там все побудовано? Окей. Прив'язка ERC-20 токенів була на самому початку, тому що було ICO EOS, і вони продали якусь кількість EOS токенів ERC-20 на ефірі. Коли запускався EOS Chain 1 червня, 2 червня, заморозився контракт EOS, контракт на ефірі, і ці токени стали неможливо пересилатись між тими адресами. Разом з тим, коли запускався EOS Chain головний, на нього зробили всю витяжку всіх транзакцій, всіх кошельків, хто купив токени EOS, і запхали його в EOS. Тобто всі, хто інвестував на стадії ICO EOS, дістав собі аккаунт і дістав ту кількість токенів, але вже токенів коїнів в блокчейні. А старі перестали функціонувати. Оце відбулася оця зв'язка, перехід з ERC-20 токена на реальний EOS токен. Зрозуміло. Про блокчейн. Взагалі, як він функціонує. Proof, я читала сьогодні, забула. Proof of stake, delegated proof of stake. Delegated proof of stake. Принцип такий, що всі можуть стати блок-продюсерами, вони мають мати певні зобов'язання, там, скласти певні документи, зробити про себе описи, щоб відповідати вимогах спільноти. Крім того, мати обладнання, яке би забезпечило продюсення блоків і відповідно його налаштовано. Після цього зібрати відповідну кількість голосів. Токен-холдери голосують в блокчейні. Вони виконують певну команду, певний екшен, яким вони віддають свій голос, а його голос – це кількість токенів, які він має застейкані на своєму рахунку. Ось, там є певні параметри, ми можемо до цього трошки вернутися пізніше. Ось, і коли він голосує, він не втрачає ці токени, він просто передає ці голоси, оцю кількість EOS-ів, він як голос передає тим продюсерам, за якого він виставив галочки. І в них ці токени так якби додаються. Голоси додаються, не токени, а голоси. Ті, хто назбирали найбільше голосів, топ-21, дістають право продюсити ці блоки. Вони попадають в такий розклад. І цей розклад відбувається поетапно, по черзі. В кожного є свій слот для продюсення 12 блоків. Кожен продюсер має 6 секунд, за які він продюсить 12 блоків. Тому що один блок виходить в півсекунди. Це якось відбувається автоматично чи вручну? Це відбувається повністю автоматично, це все зафіксовано на блокчейні. Зміна продюсерів
як хтось віддає голос, от ми зараз можемо проголосувати, так? Наша транзакція пішла, і вона зарахувалася до тих продюсерів, за кого ми проголосували. Якщо в якогось продюсера стало більше голосів, ніж я на позицію вище, то він з ним міняється зразу місце. Якщо він попадає від 1 до 21 місце, він починає виробляти блоки. Для цього в нього має бути спеціально сконфігуроване його софтвер і достатні ресурси його серверів обладнання. Скільки ресурсів? В чому вимірюється ресурс? Ресурс потрібно мати багато оперативної пам'яті, тому що тут якраз це найбільша потреба, і так само потужні процесори. Бо вони обробляють ці транзакції. Транзакцій може бути багато. Зараз у нас, якщо я не помиляюсь, рекорд є щось 3700 чи 3900 транзакцій в секунду був рекорд. Це може бути комп'ютер, як звичний комп'ютер? Так, це звичайний може бути комп'ютер, але з більшими, це як серверний комп'ютер, який має багато планок оперативної пам'яті і потужні процесори. Ну і знову ж це не один комп'ютер. У нас є, наприклад, 7 серверів, які це обслуговують. Між ними спеціально розгалужений там трафік, балансування навантажень, і такі всякі речі, щоб дати можливість більшість людям доступитися до наших нод і отримати інформацію з EOS блокчейну. На вашу думку, чи справедливо говорити про те, що блокчейн EOS повністю децентралізований? Я думаю, що так. В принципі, показник, що ми маленька команда з України попали в топ. Я думаю, це один з признаків того, що він є децентралізований. Так, я вважаю, що так. І початкова дистриб'юція токенів, мені також виглядає, відбулася досить чесно. Вона відбувалася за певним правилом, тривала цілий рік і 365 днів. І, в принципі, кожен в ній міг прийняти участь і спробувати. Розкажіть про Jungle Testnet, що це таке і для чого це використовуєте? Це наша така дитина, Jungle Test Network. Почалося з того, що ми почали знайомитися з EOS, це був кінець лютого, початок березня. І щоб знайомитися, його треба попробувати, як воно працює. Це ще були ранні версії EOS, вони там розвивалися Down 2, Down 3, потім Down 4, і потім аж був реліз фінальний. І ми почали з Down 2, і це просто створювались пусті блоки, не можна було робити ніяких транзакцій. І ми вирішили, щоб це дійсно навчитися, нам треба зробити реальне середовище, на якому можна буде реально вчитися. Не просто на одному своєму локальному комп'ютері вдома, а побудувати мережу, яка би повторювала той блокчейн, який потім має виписатися. Мета була зробити її дійсно децентралізованою, і це нам вдалося. До нас підключились майже всі блок-продюсери, які на той час починали також, вони заходили до нас, вчилися. І відповідно нам дало можливість це розбиратися з кодом і пробувати, як він працює, і в самому все перевірити. Ми написали дуже багато різних скриптів, як запустити мейнчейн, частина з них використовувалася для запуску головного блокчейну. Коли вийшов Down 3, то ми перші, по суті, нам вдалося в Down 3, коли вийшов EOS, це був перший момент, коли вони запускали смарт-контракти. І це була така зміна після Down 2, там його досить просто було запускати, а Down 3 нікому не вдалося. І от CryptoLions вдалося першим запустити тест-нетворк на цьому Down 3, і в нас, там я про це навіть статті були написані свого часу. І таким чином ми вчились на джунглях і допомагали іншим вчитися. До речі, про смарт-контракти. Наскільки я читала, що в EOS може бути, якщо якийсь спір, і смарт-контракт виконаний, але є, наприклад, суперечка, то люди можуть, я так розумію, це блок-продюсери, можуть вирішити цей спір, так? Чи неправильно? Трошки не так. Якщо є служба IECAF, зараз як вона я хотів задати, як вона точно розшифровується. І зараз вже були прецеденти, що блок-продюсери блокували певні акаунти тих, хто робив якісь порушення, крав гроші чи ще щось. Відповідно, були звернення до служби IECAF, були надані певні докази. Ця служба видала документ про блокування, і продюсери заблокували ці акаунти. Зараз є щось біля 16 чи 18 акаунтів заблоковані в блокчейні, і вони заморожені, з ними неможливо виконувати ніякі дії.
Зараз розглядається, тестується ще один такий крок для продюсерів, це є судо. Це є так, якби більші повноваження, які дозволять і реверсити транзакції, і змінювати ключі інших аккаунтів. Але наразі воно ще проходить тестування, тому що є контроверсійні такі погляди на це, що ніби це буде завелика влада для блок-продюсерів. І ще хочу це відтестувати, щоб бути впевненим, що це не зробить шкоди більше, ніж добра. Ось. Але в цьому робота ведеться. Це є одна з функцій, яка була зазначена ще в white paper iOS. І, в принципі, я думаю, що вона буде впроваджена в скорому часі. До речі, про white paper. Наскільки я знаю, багато проєктів одразу в white paper пише відмову про те, що ми не беремо ні за що відповідальність, ми взагалі не пропонуємо вам нічого в нас купляти, то якщо ви купили, ми не зобов'язані взагалі нічого зробити. В EOS навпаки є конституція, яка декларує певні правила, певні зобов'язання перед криптоспільнотою. Як ви вважаєте, чи буде в майбутньому кожен проект якимось чином прив'язуватися до Конституції? Чи можливо це до якоїсь конституції, до якогось законодавства? Я чи думаю, можливо так. Це... Одна з елементів також iOS – це є наявність Ricardian Contract. Це є контракт, який написаний людською мовою. Не мовою контракту, кодом, а є людська мова. Відповідно, кожен смарт-контракт має в собі ще Ricardian Contract, який ніби людина, коли починає користуватися цим смарт-контрактом, вона його підтверджує, вона погоджується з цим контрактом. Відповідно, всі, хто стали блок-продюсерами, вони виконали екшен рек-продюсер, і вони підписалися під власне Ricardian контрактом, систем контракту за продюсерення. Тобто в майбутньому всі, хто захоче провести ICO, ви думаєте, що вони будуть підтримувати таку систему взаємного обмеження? Я думаю, що так, тому що iOS, власне, дозволяє це збудувати людський підхід, дозволяє забезпечити, застрахувати ваші вклади і дозволити відчувати себе більш впевненішим. Гаразд, тоді останнє питання про, на вашу думку, яке майбутнє чекає EOS і, зокрема, CryptoAlliance, що плануєте, які у вас, можливо, є вже ідеї, що можна розповісти? Я думаю, що Роман вже трошки поділився нашими ідеями. Ми далі розвиваємо те, що ми вже робили, те, що ми почали, це наш Jungle Test Network, бо це така основна площадка. Всі, які апдейти входять в ОСі, вони завжди перед цим пробуються в Jungle Test Network. Тобто ми є цей щит, який бере на себе удар перед тим, як попасти в мейннет апдейту. Ось. Друге – це Network Monitor, яким ми аналізуємо стан мережі і допомагаємо показати іншим стан їхніх нод, в якому вони місці, скільки вони голосів зібрали, чи вони продюсять, як часто вони відповідають і різні решта технічні дані. Truth Band – це гарантування правди, це є такий проєкт, над яким ми зараз також працюємо, він є великий і досить цікавий. Крім того, у нас ще є багато дуже задумів, але треба більше часу і ми з ними ще поділимося. Дякую дуже, бажаю вам успіху. Дякую вам. Привіт, приємно познайомитися особисто, приємно поспілкуватися. Отож, моє традиційне перше питання. Яким чином ви прийшли у криптосвіт? Долго наблюдал спекуляцию. Можно сказать, с того момента, когда она начала 2х делать. Но для меня это была лишь так, спекуляция, это равно гэмблинг почти. Никто толком не объяснял, зачем нам блокчейн нужны, зачем эти технологии и что с них можно делать. Где-то в 2015-2016 году основатель PayTomat Юрий, он меня пригласил, мы вместе работали долгое время в сфере IT-инфраструктуры. Поработать, и в первый раз это было про технологии, а не про трейдинга и спекуляции. С того момента заинтересовало и все остальные криптовалюты, блокчейны различные, и начал думать о их применении в различных сферах
С Юрой Пейтомат один из, как скажем, примеров этих применения. В настоящому справжньому Ну, житті, да, повсякденному. да. Мгм. Для вас особисто, що таке EOS проект, EOS блокчейн? Чи це держава, чи це система, чи це можливо якийсь новий спосіб управління? Это следующая ступенька в развитии блокчейна. Это одна из итераций развития, которую мы наблюдаем. Это не государство, это просто инструмент, скажу так. Инструмент, и больше этого нельзя ожидать, что EOS блокчейн решит какие-то другие вопросы в жизни. Нет. Это просто всего лишь инструмент транзакционный для записи, для стандартный функционал блокчейна, только с большой скоростью. Чисто теоретично, чи можна було б запровадити на так подібній системі державу, управління державою? Управления государством нет, но мелкие вещи, например, в городе парковка, можно порешать. Смарт-парковка, всего лишь QR-код, запись, это номер машины и оплата, и таймстамп. Всего лишь это эти данные на блокчейне, какой-то блок-эксплорер, который проверяющему органу дает эти знания. Какой номер, когда паркован и сколько заплатил. Вот. Для таких, опять, инструмент. Но не тотальный, как-то там обосноваться сейчас. Пока рано. Пока рано. В Україні вже досить багато є таких проєктів, які стали знаменитими на весь світ. На вашу думку, які проєкти можуть конкурувати з EOS, які проєкти є перспективними українські? Украинских проектов только слышу про Карбо, а других проектов не наблюдаю. Может, я не знаю. Не цікавитесь? Нет, точно знаю, что тут большая концентрация девелоперов. Неважно, какая криптовалюта или продукт, всегда можно найти где-то по цепочке в этой предприятии или компании или блокчейна где-то там участники из Украины, именно разработчики. Поэтому не удивлюсь, что существуют другие проекты, но пока что так, только Карбо знаю. А других, да, которые вышли, можно сказать, какого-то трэшолда, типа узнаваемости или полезности. Ви працювали з засновником Пейтомату, взагалі з цим проєктом. Як ви вважаєте, чи зможе економіка стати токеномікою? Чи зможемо ми повсякденно розраховуватися криптовалютами і коли? В некоторых странах это уже работает, но там не криптовалюта единица, а нацвалюта. Это Индия, Китай, у них цифровые платежи, мобильные кошельки, сканирование QR-кода, оплата уже пару лет точно работает. Там в этих приложениях отображается нацвалюта или криптовалюта, уже не важно. Процесс, сам поведение человека уже изменилось. Как мы покупаем, как мы тратим деньги, как мы рассчитываемся. Так что это постепенно придет. И криптовалюта, там, например, есть wallet Paytomat. Там есть сейчас, наверное, где-то 8 криптовалют, включая EOS. Подключить какую-то государственную криптовалюту не проблема. Поэтому если Европа завтра выпустит электронное евро, то тоже подключим. Это больше поведение и схема,
как мы оперируемся с экономикой. А токеномика, она существует, обычно бухгалтерия это тоже токеномика. Ну, и с появлением блокчейнов и потом скоростные транзакции EOS, еще и бесплатные транзакции, не как эфиры с газом, позволяет, да, много чего перевести на каких-то единиц, и для внутренних расчетов, для транзакций между оборудованием и оборудованием, machine-to-machine тоже, она, да, имеет смысл использовать. А на даний момент які можливості дає EOS для пересічних українців, для тих, хто ходить по Хрещатику зараз? Я скажу, наблюдая других стран, поведение других консюмеров, пользователей других стран, для них особо ничего не поменялось. Там интерфейс остался тот же, значения они вводят привычные им. За этим интерфейсом где-то стоит блокчейн, мы еще не узнали. Может, и не будем знать. Так она не будет видна. Например, для Украины земельный реестр перевести на блокчейн было бы неплохо. Но любой база данных, которой нельзя изменить задним числом, пока что тут сопротивление есть. В Швеции перевели весь земельный реестр на блокчейн, а девелоперы, которые этим занимались, хоть и эстонская контора, они все из Донецка. Для страны, для управления, мелкие какие-то реестры надо перевести на блокчейнах, а расчеты это пока рано, законодательство нужно правильное. Мы PayPal не можем тут включить. Криптовалюта ще чуть далі. Гаразд, тоді як ви розцінюєте ситуацію, яка зараз склалась на ринку криптовалют? Які криптовалюти залишаться, які відсіяться, можливо? Які технології будуть залишатися фундаментальними? Реестры, где можно хранить данные, такие блокчейны будут популярностью пользоваться, где транзакции скоростные и бесплатные тоже. На остальных спекулятивно, я ничего не расскажу, я не наблюдаю этот рынок все равно. Технологически, да, эти два аспекта. Хранение записи, побольше данных в структуризированном формате и скоростные транзакции, бесплатные транзакции. Вот всех блокчейнов, которые пока что эти функции будут выполнять, я думаю, они имеют права на процветание и применение. Гаразд, розкажіть трошки своє уявлення про те, чи можливо систему EOS, взагалі цього блокчейну, перенести, чи могли б інші, наприклад, криптовалюти користуватися цією системою? Чи логічно це було б? Чи потрібна конкуренція, щоб була? Обязательно требуется конкуренция, и мы уже наблюдаем в EOS различные понятия, как sidechain, sister chain, daughter chain. Так что они уже есть, и поскольку всегда говорил, что раз в EOS есть Конституция, то будут те, которые не соблюдают Конституцию, будут пираты, анархисты, все будут. Тобто всередині ком'юніті теж є конкуренція? Да. Даже среди китайских блок-продюсеров есть конкуренция, они не все одинаковые, все тоже не любят друг друга до конца. На вашу думку, в такому технологічному світі, чи важлива участь людини? І чому вона важлива в всяких таких технологічних процесах? Люди
Если не люди, то кто? Мы сейчас на промежуточном стадии перехода от какой-то там контролированной автоматизации до полной автоматизации, без наблюдения. Еще не говорю, что там AI должен включить и наблюдать их. Но все равно, как наблюдатели, операторы мы еще нужны. Та же самая с кодом, проверить правильность, правду. Даже в коде сделать обновление или патч тоже пока что люди нужны. Тобто людина, на вашу думку, вона не відійде на другий план, не стане на перший план машина, там, комп'ютер. Нет, пока нет. Но к этому идем. Скільки років? Сначала мы должны все оборудовать, чтобы была энергия из, как это называется, green, Зелена энергия. После этого можем думать, как машины могут сами себя обеспечивать. Кстати, с платежной системой у нас есть вендинг-машина, которая сама по себе управляет складом, который внутри есть, может сама заказать, оплачивать за интернет, за аренду смарт-контрактами. То есть вот такая единица, да, это тоже это полуавтоматизация, но да, это реальность, это уже есть. Яке майбутнє чекає EOS і криптосвіт? Чи не розвалиться це все завтра? Точно нет. Я приведу пример тоже, откуда я, из Индии. Если поискать в Гугле Индия cryptocurrencies, то можно найти список, что все забанено, иски, бан, иски. Только надо поменять Индия блокчейн, можно увидеть, что там миллиарды тратятся, чтобы построить институты, образование, переход вещей банальных, как субсидия фермерам за удобрение, тоже на блокчейне. Будем Тобто це може бути таке роз'єднання саме криптовалют і технології. Да, и всегда надо блокчейн и криптокурренси — это две различные вещи. Можно назвать криптотокенами, чтобы не обидеть государство, которое любит свою валюту. Ну, блокчейн всем нужна, всем правительствам нужна. Сколько они честны, это и будет показателем. Дякую. На цій позитивній ноті. Спасибо. Дякую. Спасибо. This is Crypto Alliance team paid with EOS with the help of Paytomat software, paid for juice and coffee.